Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві сталася пожежа у багатоповерхівці. Вогонь охопив квартиру на другому поверсі, у приміщенні загорівся холодильник. Ймовірна причина пожежі – закорочення. На місце події прибули співробітники газової служби, правоохоронці та рятувальники. Після приїзду побачили, що з вікон другого поверху йде дим. Автомобілі встановили на вододжерело і двома відділками подали ствол з вікна та з під'їзду на гасіння пожежі. І в результаті також відбулася евакуація населення. Евакуйовано 3 людини. Рятувальники загасили пожежу. Мешканці квартири отримали невідкладну медичну допомогу. Історія зі стрільбою на Миколаївському міжміському автовокзалі отримала своє продовження. Прес-служба Нацгвардії України повідомила, що обидва чоловіки не служать у її частинах. Офіційно повідомляємо, що жоден з затриманих Національною поліцією громадян на автовокзалі Миколаєва не служить у жодній з частин Національної гвардії України, йдеться повідомлення прес-служби Нацгвардії. Нагадаємо, що вчора на міжміському автовокзалі посварились двоє чоловіків. Дійшло до стрілянини. Все відбувалось біля платформ та кафе. На місце стрільби прибули патрульні. Директор автовокзалу надав прикмети чоловіків патрульним. І на одній з платформ вокзалу ці двоє були виявлені, їм була проведена поверхнева перевірка. В ході поверхневої перевірки були виявлені предмет, схожий на пістолет, та предмет, схожий на ніж. Чоловіків було затримано, ними виявилися 24-річний та 22-річний мешканці інших областей. Обидва затриманих перебувають в Інгульському райвідділі поліції. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У мережі інтернет оприлюднили результати досліджень громадської думки, говорить Миколаїв «Бродячі тварини». Здебільшого респондентів опитували відносно бродячих собак та проблем, пов'язаних з ними, що показав зріз громадської думки. Дивіться далі. Опитування ініціював соціолог Олександр Ухмановський. З респондентами працювали у форматі особистого інтерв'ю в період з 15 по 30 жовтня 2017-го. Анкети заповнили 400 миколаївців віком від 18 років. В результаті опитування стало відомо, 94% миколаївців вважають, що в місті існує проблема із бродячими бездомними тваринами. Основна, понад 84% людей сказали, що це агресивні собаки. В свою чергу всі інші проблеми – шум ночами, там різне сміття в баках – це немає таких серйозних якихось показників. Одне з питань, кого респонденти вважають винним у наявності бродячих тварин. 51% відповіли, що це влада, 40% звинуватило власників тварин і 6% – людей, які їх підгодовують. І основне питання – методи боротьби з бродячими тваринами. Серед них перший – відловити всіх тварин та помістити до притулку, де вони житимуть за рахунок міського бюджету без повернення на вулицю. Другий – собаку ловлять, тримають у комунальному підприємстві, шукають йому господаря і, якщо не знаходять, то безболісно присипляють. І третій – вилов, стерилізація та повернення на вулицю. При всьому звинуваченні міста в жорстокості, в притулок, до притулку голосують 55,8% миколаївців. Забрати, шукати господарів, приспати, якщо не знайти нового власника – 28,3% респондентів. Та ВСВ – 14,5%. Тобто, якщо ми кажемо про висновки, то висновок однозначний – люди хочуть, щоб тварин не було на вулицях міста по різним причинам абсолютно. Нагадаємо, що презентація соціологічного дослідження мала відбутись 10 травня у малій залі засідань. Але через конфлікт між депутатом міськради В'ячеславом Апанасенком та соціологом Олександром Ухмановським, останній відмовився від презентації досліджень. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У малій залі засідань Миколаївської міської ради мала відбутись презентація соціального дослідження відносно проблеми бродячих тварин. Її ініціював соціолог Олександр Ухмановський, але захід не відбувся. Чому – дивіться далі.
Противники евтаназії тварин та їх опоненти ще не встигли розійтись, як Олександр Ухмановський заявив, що нібито депутат міської ради В'ячеслав Апанасенко в приймальні міського голови схопив його за руку та почав ображати. Тому подальшого сенсу в презентації соцопитування за таких обставин соціолог не бачить, повідомив Олександр Ухмановський представникам ЗМІ вже у коридорі. Я з уваженням відношусь до всіх. Я шаную всі релігії і терпіти не можу антисемітизму. З урахуванням того, що вчора був День перемоги радянського народу, України і всіх інших над нацизмом. А тепер, на слідуючий день, депутат від Самопомічі Апанасенко кричить мені про євреїв. Відмінно. Вчора він, мабуть, клав квіти до ольшанців, а сьогодні бореться з євреями. Відмінно. Він провокатор. Він провокатор, що врет нагло. А я його попросив просто... Ну він провокатор, він все нагло бреше. А я його попросив просто більше не писати про мене. Скажімо так, дурниці, які він пише у Фейсбук, образи. Раптом що, у мене є докази, подібні вислови відповідні і все. А він одразу ж схопив мене за руку та почав кричати «Поліція, поліція!». Сьогодні у Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна презентували колекцію живопису ізраїльських художників. Виставкова експозиція складається із 30 різножанрових полотен. Це спільний проєкт художників Ізраїлю та Україно-Ізраїльського центру освіти, науки і культури. На відкритті побували і наші журналісти. Докладніше про цю подію дивіться у нашому сюжеті о 17:00. І на цьому я з вами прощаюся. Наша команда інформаційників продовжує працювати. І у вечірньому випуску чекайте більше нової інформації.